свою землю і мало цікавилися політикою. Політбюро вважало селянство головною перешкодою соціалістичним перетворенням. Йосип Сталін не приховував своїх намірів, коли називав селян покидьками. В країні панувало беззаконня. Комуністичний режим перетворював народ на безправну сіру масу. Селян взагалі не вважали за людей. Саме за їх рахунок держава проводила індустріалізацію. Селян просто таки грабували, за безцінь забирали збіжжя. Державні заготівельні ціни на зерно були значно нижчими ринкових цін. В селі наростало невдоволення. Господарі притримували хліб, чекаючи справжніх цін. Кремлі це розцінили як саботаж. Сталін наголошував, що для виконання п'ятирічного плану необхідно встановити жорсткий політичний та економічний контроль на селі. Генеральний секретар Комуністичної партії більшовиків України Станіслав Косіор вислужується перед Москвою. Він наполягає на суцільній колективізації. Сталінський режим чудово розумів, що підкорити селян не зможе до тих пір, поки вони мають власне поле, та ще й таке родюче, як в Україні. Інша справа – колгоспи, де правитимуть комуністи. Радянська влада разом з землею зможе відібрати не тільки всі права селян, а й саме життя. Щоб прискорити цей процес, партія посилає своїх вірних слуг, робітників-комуністів, 25-тисячників, які не мали уявлення про сільське господарство, взялися керувати. Вони проводили безкінечні мітинги та збори, забирали і вивозили хліб. Ті ж хазяї, які ставали їм поперек дороги, потрапляли до чорних списків куркулів. Держава вже не приховує своїх намірів. Вона оголошує ліквідацію куркулів як класу. Радянська влада загарбала понад 200 тисяч господарств заможних селян, яких знищили. Майно, яке вона присвоїла, оцінювалося тоді 95 мільйонів карпатців. Не грибували нічим. Забирали все до нитки. Майже мільйон селян було депортовано на північ, де більшість з них загинуло від холоду і голоду. Автор цієї злочинної ідеї, вірний ленінець Сталін, прагне якось обілити партію. Шукає спосіб перекласти відповідальність за злочини на інших. Стаття «Запаморочення від успіхів» звинувачує в усіх бідах рядових виконавців волі партії. Щоб відвернути увагу людей від трагічних подій на селі, щоб врятувати честь мундира, партія більшовиків оголосила боротьбу з викривленнями. По країні пройшли суди над перебіжчиками. Але маховик, запущений в Кремлі, нарощує оберти. Керівництво України поспішно звітує з Харкова, що вже близько третини селян добровільно влилися в колгоспи. А 180 районів провели суцільну колективізацію. Усуспільнили все. Землю, воно витіснило всі інші нововведення – артіль, товариство спільного обробітку землі, комуну. У 1930 році більшовики з трибуни 16-го з'їзду на весь голос заявили про свої перемоги. Всього за два роки сталінський режим прибрав до рук 80% посівних площ, а дві третини селян загнав до колгоспів. Колективізацію більшовики назвали великим переломом.
це був великий злам в історії нашого народу. Колективізація не тільки стала причиною смерті мільйонів людей від репресій, а й знищила українське село, яке століттями було основою національного буття. Постанова про паспортизацію залишила колгоспників без паспортів, перетворила їх на новітніх кріпаків. Колективізація була однією з найдраматичніших сторінок в історії України, наслідки її ми переживаємо досі. Зламалася психологія хліборобів, відірваних від власної землі. На колгоспному полі ніхто й ніколи не буде працювати так, як на своєму. Становище в селах дедалі погіршувалося. Колгоспну землю не було чим обробляти. Обіцяної техніки майже не було. Коней та волів не вистачало. Третина урожаю 1931 року залишилась незібраною. Однак для України хліба вистачило. Але Москва нав'язувала величезні плани зернозахідів. Орда сталінських слуг кинулась на Україну. Молотов і Кранович стежили за тим, щоб вивезли хліб до зернини. Регулярні війська та підрозділи ВДУ вишально громили села, які не виконували плану поставок. У 1932 році урожай був не нижчий, ніж у попередньому. Але саме тоді почався страшний голодомор. Бо Сталін підняв план зернозаготівель ще на 44%. Забрав у голодних останній шматок хліба. Це нелюдське рішення і надзвичайна жорстокість, з якою його виконували, привело мільйони людей на жахливу смерть. Партійні активісти отримали законне право конфіскувати зерно в колгоспах. Держава вимітала все до зернини навіть там, де люди пухли з голоду. І в цей же час вийшов сумновідомий закон про 5 колосків. За жменю зерна чи пару картоплин, взятих на колгоспному полі, людей засуджували до розстрілу. Що в Україні лютує голод. Адже Радянський Союз
відмовлявся від гуманітарної допомоги. Навіть нацистська Німеччина вирішила допомогти українським німцям. Стояли загони залізничного ДПУ, що не пропускали вагони з продовольством. Більшовицькі газети не сміли згадувати про Голодомор. Вони підхопили фразу Сталіна: «Жити стало краще, жити стало веселіше». Однак дуже вболівали за долю іноземних бідняків. А в Україні сільські вулиці перетворювалися на кладовища. Йосиф Сталін з цинічною відвертістю заявив: «Між селянами і нашою владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну». Отак завершилась перша п'ятирічка в Україні. Важко сказати, якою ціною здобули ту перемогу більшовики-ленінці. Вимирали сім'ї, великі родини, цілі села. Понад 7 мільйонів життів забрали Голодомор. Це був геноцид комуністичної партії і радянської держави проти українського народу. Злочин, якому немає і ніколи не буде прощення. Їх світлої пам'яті. Thank you.
стрельбіто. Oh.
Сіми Кордунової, біль Волинського лісу. Туристичного району з голоду помирає.
Це ви про ці події бачите в фільмі, почитаєте далі. Я, як живий свідок, хотів лише зосередитися на Голодоморі 46-х років, який довелось мені пережити, як багатьом моїм співвітчизникам моїх літ. Доволею, недолею, в 44-му році нас з сім'єю забрали, як і тисячі оленян, і завезли в далеку Сибір. Це трапилось, ну я веду рік відтоді, відколи поїзд рушив. Це було 7 листопада 1944 року. Про це можна цілий том писати, але я лише зосереджу увагу на двох фактах голоду. Уявіть собі, молода людина, який 16-17 років, можливо, хтось не, хто пережив, той добре знає, де відсутня будь-яка думка, тільки де знайти кусочок гнилого картопля або хліба. Кусочок. Так от, я тільки скажу два факти про своїх ближніх, котрі я спілкувався. Почну з Гусівка Захара. Він родом з села Ладно, Володимирського району. Двоє його батьків, він з 30-го року народження, двоє його батьків в кінці 46-го, 47-го року на печі обоє помирали з голоду. Він вижив, а вже у 18 років він втратив можливість ходити. Ну, завдяки місцевим деяким, які в свій час ризикували партійним квитком, посадою, порадили, як вилікуватися, вилікувався. А от другий випадок. Бувший староста Данилюк Павло з села Сирники, тобто з нашої церкви, також був з нами разом забраний. До лікарні на краю посілка, спецпосілка номер 3, дійшов, просився, положіть мене в лікарню, я до бараку не дійду. Ну, нема підстав, температури нема. Яка температура? Дійшов він, не дійшов до нашої будівлі, нашої хати. Нашої хати метрів 10 звісив. Руки через загорожу, щоб відпочити, видно. Так ми його звідти і зняли, і похоронили. Хоронили, звичайно, без струн, без нічого. І так я вам привів два приклади. Але це ж було масо. Уявіть собі, де можна було взяти будь-який засіб для існування, коли найближча деревня 12 кілометрів. Хто тебе туди відпустить? Та ніхто. А місцеве населення, якось там ще, хто місцеве, то там були з вивезених колишніх кулаків. Ну, вони також не безмежні були. Так от я хотів сказати, що ця страшна машина смерті для них не існує ні національності, нічого. Нас привезли, я ради правди, привезли у бараки, скинули. А тих 32-33 років, які ми вшановуємо, привезли під ялинку і додали. От здесь ви і подохнете. Я на початку сказав моральне принуття. Так, мені було лише 15 років. І один пригадав Маракулін, а от сьогодні вже не згадав, що звати Степан, без ноги, почувши розмову. Ти що з України? Я мовив оригінал, кажу, з України. Ну нічого, ми поїдемо туди жити, тільки немножко позже, коли вас там половину перестріляють, а половину в Сибір сушують, як тебе. От тоді ми поїдемо туди жити. Судіть самі. Що я тоді думав? Як признався, я вам скажу, що я думав, Господи, чому я не на Україні? Десь там закопано.
Я знайшов, я б тобі п'ятикутну зірку на лобі вималював обов'язково. І не дивуємося, шановні друзі, що наші повстанці, брати і сестри, пішли на смертний бій, тому що побороти це дике звірське зло. Хай вічно спочивають всі ті, хто згодом. Зараз послухайте у виконанні дуету пісню, яку написав Микола Коза. Послухайте, люди добрі, так вона зветься. Виконують Марія Вакульчук та автор. Волю мою.
силі збороти червону потвору, ми всіяли трупом Росію, Сибір. Вмирали від мук, від голодного мору. Ніхто не полічить всіх наших потір. Ні, ти не винен, мій народе, що виростав худим і голим. В якому лихолітті, хто, де і коли такий знав голод? Слова народні, музика Ростислава Кушнірука. «Горять вогні, моя Україна». Співає тріо «Вишиванка» у складі Надії Падалко, Ольги Калашової і Софії Бохотниці. Oh,
Музика Ростислава Кошнєвка, слова Євгенії Лещук, вранішня молитва. Диригує Анна Левченко. Просимо всіх присісти. Рідний стяг, хай не гризе душі
і ржі примара. Забудьмо про амбіції на мить. Ми живітні діти, а не яничари. Хай України серце не болить. Тарас Шевченко, обніміте ж, брати мої. Сердце гріло Україна, одна як сонце золота.
тихий, а пам'ять волає до всіх, хто живий. Нехай обминає в країноньку лихо, і вік її буде і довгий, і ясний. Дорогі наші друзі, дорогі прихильники хору «Посвіт», дорогі громадяни, які сьогодні у 75-ту річницю з часу найстрашнішої трагедії в історії нашого українського народу прийшли вшанувати пам'ять тих, хто безневинно був убитий жорстоким режимом, сердечно вам дякуємо за участь у нашому вечорі пам'яті. Бажаємо всім вам доброго здоров'я, бажаємо щастя у ваших сім'ях і бажаємо щасливої долі нашій ненці Україні. До нових зустрічей!